Ми знаходимося Sun One Center. Тут ви можете зареєструвати своїх дітей у школу. Ми реєструємо дітей, починаючи з дитячого садка і до 12 класу. Дітей потрібно зареєструвати до школи, починаючи з 5-річного віку. Якщо ви не зарахували вашу дитину до школи, це може призвести до серйозних наслідків, у тому числі звинувачення за невиконання статей законодавства. Ми серйозно підходимо до питань безпеки наших дітей тому, тільки біологічні батьки або юридичні опікуни мають право зареєструвати дитину у школу нашого округу. Реєстрація проходить в Sun One Central. Якщо необхідно, ми можемо надати вам перекладача, який розмовляє вашою мовою. Ми зробимо все можливе, щоб запропонувати вам переклад за допомогою персоналу або телефонної лінії з послугою перекладача. Для реєстрації вашої дитини вам необхідно мати із собою наступні документи. Квитанцію оплати за іпотеку або договір про оренду поточного рахунку за комунальні послуги, світло, газ або вода із вашим іменем і чинною адресою. Вам необхідно мати свідоцтво про народження вашої дитини, оригінал, а також вам потрібно мати записи про щеплення вашої дитини. Учні повинні отримувати щеплення перед зарахуванням до школи. Для цього у нас є імунізаційна клініка, там пропонуються доступні за вартістю щеплення. Якщо ви не маєте медичного покриття, у вас є також мобільна клініка від Еліка Центр здоров'я, яка проводить виїзні прийоми у декількох школах нашого округу. Ваша дитина зарахована до школи на підставі вашої адреси. Але якщо ви хочете відвідувати іншу школу, ви можете запитати про наш процес відкритої реєстрації або переведення. Ви можете також поговорити із нашими представниками від різних програм, що створені для того, щоб відповідати потребам ваших дітей. Для цього ви можете зателефонувати нам за номером 916-726-5826. Якщо ваші діти ще маленькі для перехідного дитячого садка, але ви маєте бажання зарахувати їх в групу дошкільного навчання або в одну із наших програм для немовлят, вам потрібно зареєструватися в Мервіл Маршал Центр. Телефонуйте тоді за номером 916-979-8760.